жива стихія, каміння, що кровоточать. Погодьтеся, таке видовище може не на жарт налякати непідготовлену людину. Та насправді це цілком невинний морський організм із класу асцидій. Щоправда, лише підвид Піура чиленсіс, що мешкає на чилійському узбережжі, має таке зловісне забарвлення. Чилійцям же до кривавого каміння не звикати. Для них це делікатес, як от мідії чи рапани для мешканців наших узбереж. Подають асцидії підкопченими з рисом та лимонним соком. Цікаві асцидії тим, що за свій вік проживають цілих два життя. На стадії личинки Піура чиленсіс має зачатки хребта та мозок і здатна вільно пересуватися під водою, аби знайти місце для прирощування. Інколи вони утворюють колонії сотень і навіть тисяч особин. А от дорослі асцидії вже мають вигляд каміння. Деякі нарощують собі мантію оболонку завдовжки до 30 сантиметрів, зате їхній мозок вже не функціонує. Ще одна цінна особливість Піури чиленсіс. Вміст супертоксичного металу ванадію у цих тварин у 100 мільйонів разів перевищує його концентрацію у морській воді. Цей метал найчастіше застосовують у металургії, ракетній та атомній галузях. Підприємливі японці підрахували, що вирощування колоній цих морських організмів значно вигідніше, аніж видобування ванадієвої руди.